Всім привіт! Мене звати Наталія, ви знаходитесь на моєму каналі «Все в житті зв'язано». І сьогодні я хочу показати вам, який комплект ми будемо в'язати в цьому майстер-класі, який щойно виходить. Цей комплект складається з 3 одиниць. Ось така велика, гарна, затишна і класна хустинка, або бактус, або платок, кожен називає так, як йому подобається. Потім ось така шапочка, дуже популярна в цьому сезоні, яка називається докер. І ось такі гарні, красиві, пухнасті мітінки. Що я хочу сказати про цей комплект? Зв'язаний він з турецької пряжі Газал Merino Merinos. Про пряжу я розкажу вам і покажу трішечки згодом. А зараз безпосередньо про сам комплект. Я вам зараз розкажу витрату, яка вас очікуватиме при в'язанні цього комплекту, про розміри, які я в'язала, і ще декілька важливих деталей. Давайте по порядку. Спочатку я відкладаю мітинки і шапку, і поговоримо з вами про бактус, який ми з вами будемо в'язати. І так, з цієї пряжі, коли правильно підібрані спиці, виходить дуже м'яка, дуже ніжна така і дуже приємна на дотик текстура. Подивіться, незважаючи на те, що платок досить великий, в мене так і було задумано, я такий і хотіла, такий затишний, великий, гарний платок зв'язати, але він зовсім не жорсткий, не товстий. Він дуже м'який, лагідний і приємний. Ось такий прям полотно, таке струмке і шовковисте в нього. І тепер давайте я вам по замірам скажу. Ось беремо цю середню частину і вимірюємо ширину цієї хустинки. Від початку до ось цього кінчику в мене виходить 64-65 см. Десь так. Розмах крил в нього буде вже десь або 180, або 2 метри. Тут вже міряти не буду, бо не вистачить мені столу. В цій хустинці дуже гарний, акуратний, ось такий потовщений край, який не дає їй закручуватись і має такий лаконічний гарний вигляд. Я не обтяжувала цю хустинку якимись декоративними краями, тому що сама пряжа не вимагає цього. Тут акцент саме на цю пухнасту пряжу іде. До речі, нещодавно, дівчата, хто ще не бачив, у мене вийшов обзор декількох видів ось таких пухнастих пряжі. Ви можете подивитись, я посилання під відео залишу, ви можете подивитись, кому цікаво, і обрати собі по своєму бюджету і по своєму бажанню обрати ту пряжу, яка вам більше сподобається. Цю хустинку можна носити як окремо, як використовувати її в якості шарфа, або кидати на плечі як платок, або носити як капор на голові, або поєднувати з іншими предметами цього комплекту. Тобто ось така гарна шапочка докер, яку зараз в'яже весь інтернет, вона в'яжеться дуже швидко. Це така універсальна модель, яка сідає і пасує всім. І її можна носити теж в декількох варіантах, ось таким чином, в розгорнутому вигляді, як шапка біні, або робити, наприклад, ось такий невеличкий підворот і носити ось таким чином, або носити над вухами, роблячи більший підворот і носити, як от цю шапки носять, як докер над вухами. Це коли не холодна погода. Тобто теж в декількох варіантах. І
До цього комплекту ще йдуть отакі мітинги. Вони теж дуже зручні, дуже м'які, не товсті, а ця пряжа просто дуже гарно підкреслює і надає ось такої зимової пухнастості цим мітингам і взагалі цьому комплекту і цьому виробу. І тепер я вам скажу саме головне, скільки вам знадобиться цієї пряжі, тобто по витраті. Бактус ми будемо в'язати один розмір, і на бактус вам знадобиться приблизно 210-215 грам цієї пряжі. Далі шапку. Що стосується шапки і мітинок, ми будемо в'язати на будь-які розміри. Мітинги ми будемо в'язати, я буду давати розрахунки на 3 розміри. Тобто розмір мітинок залежить від обхвату отут вашої долоні. Я в'язала на самий маленький розмір 17-18. Далі буде ще розрахунки на 19-20 і на 21-22. І вага у цих мітинок, я ще раз повторюю, що я не саме маленький в'язала, вага у цих мітинок складає приблизно 36-37 грамів, а шапочку я в'язала на розмір 55-56, то вага цієї шапочки в мене рівно 40 грам вийшла. І якщо скласти всю вагу, то в мене виходить загальна витрата близько 290 грамів. Якщо ви будете в'язати шапочку і мітинги на трошки більший розмір, то треба всім купляти просто 300 грам цієї пряжі. Так як моточок складає 50 грам, 6 моточків повністю на весь комплект. Як зв'язати на інші розміри мітинги і шапочку, я буду вам пізніше докладно показувати і розказувати. Я розкажу вам, як розрахувати кількість петель на шапку іншого розміру і як зв'язати мітинги теж потрібного для вас розміру. Майстер-клас буде складатись із декількох частин, і в першій частині ми з вами зв'яжемо саме ось цю головний елемент цього комплекту – це хустинку і бактус. І зараз я вам розкажу про пряжу, а далі будемо приступати до в'язання рівних 7 петельок. Перед тим, як почати в'язання, я поближче покажу вам ось цей моточок цієї пряжі, з якої я в'язала, і, можливо, будете ви в'язати. Ось Газал Merino Merinos, метраж в 50 грамах 88 метрів, тобто ітоговий метраж на 100 грамів виходить 176 метрів. Так, і, можливо, когось буде цікавити колір. В палітрі він під номером 8270. Все, ось так виглядає ця ниточка. І, як ви можете бачити, вона зовсім не сиплеться, ворсинки не падають, а виглядає пухнастою, затишною і теплою. І так можемо приступати до в'язання. Беремо спиці потрібного розміру, спиці номер 6, яким я в'язала. На початку в'язання можна використовувати такі короткі, там довжиною 40 см, а потім, коли в нас буде зростати кількість петель і, відповідно, зростати бактус, можна перейти на спиці з лескою більш довше. І так, як ми починаємо? Починаємо з набору 3 перших петель самим звичайним класичним способом. Перші 2 петлі і 3 петля. Розгортаємось на виворітний бік і цей настановний виворітний ряд в'яжемо наступним чином. Першу петлю ми знімаємо ось таким чином з накидом. Тобто ми робочу ниточку перекидуємо через спицю і знімаємо її і першу петельку. А наступні 2 петлі ми просто в цьому ряді пров'яжемо виворітними петлями. Все. А ось з першого лицьового ряду у нас починається якраз такий відлік наших рядів. І ми починаємо з вами паралельно формувати подвійний кромковий край, подвійною кромковою петлею з
правого боку і з лівого боку. І паралельно будемо вже робити додавання для розширення нашої хустинки, бактуса або платка, кому як більше подобається. І так, перша петля у нас кромкова, ми її завжди будемо знімати з накидом. Тобто ми робочу нитку будемо ось таким чином накидувати на спицю і знімати цю петлю на початку ряду, не пров'язуючи разом з накидом. Ось таким чином. Далі наступну петлю пров'язуємо лицьовою петлею. І ось тут ми вже починаємо робити додавання. Ось так, із петельки попереднього ряду ми підхоплюємо полупетлю і пров'язуємо лицьовою петлею. Все. Далі, наступну петлю в нас іде наступна остання кромкова петля з накидом, який ми робили в попередньому ряді. І наприкінці ряду ми петлю разом з накидом пров'язуємо лицьовою петлею. Ось таким чином. Розгортаємось на виворотний ряд. У виворотних рядах ми додавання не робимо, тільки формуємо кромковий край. Кромковий край ми формуємо наступним чином. Знов робимо накид і знімаємо першу петлю разом з накидом. Далі пров'язуємо петлі виворотними до останньої кромкової петлі. Ось в мене остання кромкова петля з накидом. І її ми пров'язуємо лицьовою петлею. Розгортаємось на лицьовий ряд. Знову робимо ось таким чином накид, знімаємо першу кромкову петлю, не пров'язуючи. Наступна петля в нас іде лицьова. І далі йде додавання із петлі попереднього ряду. Ось у нас петелька попереднього ряду, ми підхоплюємо, пряжа пухнаста, не дуже зручно видно, але в себе поближче вам буде зручно видно. От ми підхоплюємо полупетлю попереднього ряду і пров'язуємо її лицьовою, таким чином додаючи нову петлю. Далі в лицьовому ряді петлі всі лицьовими до останньої кромкової з накидом. Ми її теж пров'язуємо лицьовою, тільки разом, ось таким чином, разом із накидом. Розгортаємось на виворотний ряд. Знову робимо накид і знімаємо першу кромкову петлю. Далі всі петлі виворотними до останньої кромкової петлі. От остання кромкова з накидом, її ми пров'язуємо лицьовою петлею. Розгортаємось на лицьовий ряд і все повторюємо. Тобто, що ми робимо із кромковими петлями? В кожному ряді, незважаючи на те, лицьовий це ряд або виворотний, ми на початку ряду знімаємо кромкову петлю з накидом, а наприкінці ряду кромкову петлю з накидом пров'язуємо лицьовою петлею. Так само і у виворотному ряді. На початку ряду знімаємо з накидом, наприкінці пров'язуємо лицьовою разом з накидом. Але в лицьових рядах ми ще робимо додавання. Ще раз пров'яжемо декілька рядів, щоб ви добре все запам'ятали. І так, робимо накид, знімаємо першу кромкову петлю разом з накидом, наступну лицьову пров'язуємо і із петлі попереднього ряду підхоплюємо передню стіночку полупетлі і пров'язуємо лицьовою петлею. Додавання зробили, далі в'яжемо лицьовими до останньої кромкової петлі, яка з накидом. Її пров'язуємо разом лицьовою. Виворотний ряд – це те ж саме, тільки петлі виворотні і без додавань. Накид робимо, кромкову знімаємо, далі всі петлі виворотні до останньої, а остання, ось вона з накидом, лицьовою пров'язуємо. Таким чином у нас формується з вами кромковий край з одного і другого боку, а всередині додаються в кожному лицьовому ряді петлі
І кількість петель в нас з кожним рядом зростає. Ще раз. Накид, знімаємо першу кромкову, далі лицьова і підхоплюємо лівою спицею полупетлю попереднього ряду і пров'язуємо лицьовою петлею. Далі всі петлі лицьовими і останню кромкову разом лицьовою петлею. Розгорнулись на виворітний, знов зробили накид, зняли першу петлю кромкову разом з накидом, всі петлі пров'язуємо виворітними, а останню кромкову разом із накидом, ось вона подвійна, пров'язуємо лицьовою петлею. Все. Таким чином в'яжемо першу частину нашого платка. Ось у нас вже почав формуватись край і розширення нашого платка. Всередині ось лицьова гладь іде, і другий ось такий кромковий край. Починаємо. Таким чином ми продовжуємо в'язати першу половину нашого платка до тих пір, поки в ширину не досягнемо бажаної величини платка, бажаного розміру. Якщо ви хочете зв'язати такий же, як і в мене за розмірами, то на спицях повинно бути 100 петель. От коли ви досягнете 100 петель на спицях, ми вступимо до наступного етапу в'язання. Якщо ви не хочете такий великий платок, а хочете бактус, наприклад, тільки на шию, ви орієнтуйтесь тоді на розміри в сантиметрах. Зазвичай бактус на шию в'яжуть, де середина бактуса складає десь приблизно 50 або 55 сантиметрів. Якщо ви хочете бактус трошки більше, ви пров'язуєте середній розмір 60-65 см. Якщо ви бажаєте зв'язати такий же великий платок, як у мене, то розмір цього платка починається, середина цього платка від 70 см. Тобто ви вимірюєте сантиметром бажану ширину вашого платка і в'яжете до неї. Все, зустрічаємось з вами, коли на спицях буде необхідна кількість петель. Так, дівчата, ось я досягла необхідної кількості петель. В мене на спицях зараз 100 петель. Як ви бачите, я перейшла на спиці з довгою лескою. Ось таким чином в мене виглядає ця перша половина мого платка. Ось таким чином виглядає ось край. Дуже гарно додавання наше тут вписується. І тепер ми з вами в'яжемо середину платка. Знову ж наступний нюанс. Для тих, хто хоче, щоб оцей трикутничок був більш гострим, ви можете одразу приступати до скорочення петель, тобто до другої половини платка. А я хочу вив'язати ще середину платка, щоб оцей трикутничок він був не гострий, а більш закруглений. Так мені цього разу захотілося. І так, тому я пров'яжу ще 4 ряди, але вже без додавань і без скорочень. Просто формуючи край з одного і другого боку, так же, як ми і в'язали. Я роблю накид, знімаю кромкову петлю і далі просто без додавань вже пров'язую всі петлі в лицьовому ряді лицьовими. Останню кромкову пров'язую разом з накидом, а виворітний ряд, окрім кромкових, пров'язую виворітними петлями. І так я пров'яжу ще 4 ряди, тобто 2 лицьових і 2 виворітних ряда. Все, я в'яжу, формуючи середину платка, і зустрінемось вже, коли будемо формувати другу половину платка. Так, ось, дівчата, я пров'язала 4 ряди, без скорочень і без додавань. І ось так у мене сформувався ось такий округлий край
нашого бактусу. І тепер я приступаю до в'язання другої частини, частину скороченнями. Якщо ми в першій частині робили додавання, то в другій частині ми так само будемо робити скорочення в кожному лицьовому ряді по одній петлі. І так, кромкові петлі продовжуємо в'язати так, як ми і в'язали, тобто знімаємо ось таким чином з накидом. І далі, як ми робимо скорочення? Першу петлю ми знімаємо, другу пров'язуємо і зняту петлю перекидаємо через пров'язану петлю. Все, ми в цьому лицьовому ряді скорочення зробили і далі дов'язуємо цей ряд до кінця, не забуваючи формувати кромкові петлі на початку ряду і наприкінці. Виворітний ряд в'яжемо виворітними петлями без скорочень. Знову наступний лицьовий ряд ми кромкову знімаємо, далі наступну петлю лицьову знімаємо, другу пров'язуємо і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. І так, через ряд робимо скорочення до тих пір, поки на спицях не залишиться 3 петлі, тобто ті 3 петлі, з яких ми з вами починали в'язання. І тоді ми з вами зустрінемось знову. Так, ось ми дійшли з вами до останніх 3 петель. І тепер ми вже накиди на кромкові петлі не робимо. Першу петлю ми просто знімаємо, а другу петлю і останню петлю з накидом просто разом пров'язуємо лицьовою петлею. Так, головне підхопити всі стіночки і пров'язати. Тут у нас 2 петлі залишаються, у виворотний бік пров'язуємо, першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, розгортаємось і пров'язуємо обидві петлі разом лицьовою петлею. І тепер відрізаємо вже залишок ниточки, відтягуємо ось таким чином петельку і закріплюємо нашу ниточку на кончику. Все. Ось у нас друга частина бактуса теж готова. І так, ми з вами зв'язали повністю наш бактус. Ось так він виглядає. І залишилось тільки сховати всі кінчики і провести ВТО. Стосовно кінчиків, ось як я і казала, в мене всі моточки, які я додавала, вони всі або на початку ряду, або ось десь тут наприкінці. Ось тут. Тобто посередині в мене ніде немає того, щоб в нас з'єднювалась ниточка. І тому наш бактус буде виглядати охайно і не буде ніяких вузликів. А на кромочки дуже легко ховати ось таким чином, продягаючи ниточки, і вони тут на кромці саме будуть непомітними. А після ВТО ці кінчики, які ми сховаємо, вони трішки розпушаться і зачепляться самі за основну пряжу, і їх не буде видно. І так, перша частина нашого майстер-класу вже закінчена. Бактус з вами ми зв'язали. І в другій частині ми з вами будемо в'язати мітинги. Перша частина в нас закінчена. Не забудьте підписатись на мій канал, ті, хто ще це не зробив. А хто вже зробив, чекаю від вас вашу реакцію. І натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити вихід наступної частини або якихось нових відео чи майстер-класів. На сьогодні в мене все. Зустрічаємось в другій частині.